Україна на продаж, оспівана поетами краса співвітчизниць, стала товаром. І саме по нього, насамперед, їдуть сюди туристи з усього світу. Аби загасити над батьківщиною червоний ліхтар, київські студентки вдалися до радикального заходу. Вони вдягнули дуже відверті вбрання, зробили дуже яскравий макіяж і вийшли на Хрещатик виступати проти секс-туризму. Ще нещодавно тут примовляли. В Радянському Союзі сексу немає. Сьогодні ці люди намагалися довести, що сексу тут не так багато, як багато хто вважає. Специфіка акції одразу прикувала увагу чоловіків, переважно чужоземців. Вражені вродою українських панянок слів не добирають. Ясно? Yes, it's good, very beautiful. Звісно, не найгарніші. Вітчизняні міліціянти стриманіші, просто спостерігають, просто пильнують ладу. Я на питання ваші відповідати не буду. Підвищена чоловіча увага дівчат не бентежить. Кажуть, бувало й гірше. Ці люди дозволяють собі і дотронутися, і ущипнути, і хлопнути, і взяти. То же саме предлагає дівчатка, пішли там little girls 20 bucks і так далі. Гість із Туреччини захоплення слов'янськими жінками не приховує. Утім, каже, тісно з аборигенками не контактує. Приїжджає до України лише у справах. А багато моїх друзів кажуть, що українка – це секс. Це погано, коли так думають. Українка – це секс – уже не просто випадкове твердження випадкового іншоземця. Закордонний інтернет та засоби масової інформації активно поширюють образ України, як чи не мекки секс-туризму. У самій Україні цим не надто переймаються. З рекламою салонів, що надають масажі на будь-який смак, іншоземці стикаються раніше, ніж з вітчизняними митниками. Про готелі годі й казати. Хоч дополнительних услуг, Нині жодна державна структура не намагається спростувати образ сексуально щедрої України. Тому організатори сьогоднішньої акції вимагатимуть від керівництва країни збільшити покарання за сутенерство та звідництво, а також ужорсточити візовий режим для іншоземців, що їх помічено в секс-турах. Олена Гайван, Віктор Ярощук, програма «Вікна СТБ».